До речі, в кого буде бажання, підходьте, не стидайтеся. Книжка має романтичну назву «Бордель для військових». До Станіслава. Античність. До речі, я знаю, що в Донецьку мешкало багато греків. Це так відступ невеличкий. Античність розтягли на гобелени. І грек з вина не добирає драхм. Оливи сохнуть, сутінки в Атенах. Мерзота бреше, протікає дах. І діва, упокорена в раменах, бентежить старця, оголивши пах. А що агора? Ера остракізму зійшла в маразм. Тепер сини якоїсь шлюхи сповідають різну вітчизну, школу та одні штани на оргію вдягають і на тризну. А те, що п'ють, також із чужини. Ще поживемо, буде що згадати, на нашому віку дівчат і втрат. І спів сирен, і вуха повні вати, і дурням вічний постулат, що з варваром не пніться грати, і демократію йому начхати. Як поживаєш, брати? Щоглам вітрила чорні, білі зготував. Коли домів повернешся в оглав, раби обмиють ноги, а свата, як доні, виростуть. Яке ти слово промовиш, одягнувши латинь?